опалювальний сезон не за горами. Тож не дивно, що в Іршавському управлінні соцзахисту населення черги. Люди готуються до зими. Субсидію би хотіла, знаєте, такого. Ну, є в нас субсидії, ми з чоловіком лише двоє. Він інвалід. Забрала всі документи, копію з паспорта, копію з ідентифікаційного кода, із сільради справку, із світла, із дресу, із того, з газового. Та пін, у нас пінзія 1500 гривень, що тут таке? За пільгами. Ні, ти війни. Пільга на балу. Ну, трошки, не дуже, не трошки. За субсидію? Важко, з цими цінами, з цими пенсіями, я на групі, а двоє дітей щось потребують. Майже 20 тисяч дворогосподарств у 45 населених пунктах Іршавщини перебувають на обліку управління соцзахисту населення. Минулого опалювального сезону субсидіями було охоплено 14,5 тисяч сімей району. Проте цього року очікується зменшення кількості субсидіантів у зв'язку зі змінами у законодавстві приблизно на третину. Статтею там за призначення житлової субсидії враховуються доходи членів сім'ї зі складу домогосподарств незалежно за місцем їх реєстрації. Ну, щоб конкретніше, от чоловік прописаний за однією адресою, дружина за іншою, його доходи включаються їй субсидію, але норма не йде на них. Перебування людини більше як 60 днів за кордоном, якщо вона не має доходу, ну, не є сплати єдиного соціального внеску, не перебуває в центрі зайнятості. Догляд за престарілим, якщо йдеться, то все через рішення районної комісії. Людям, яким відмовили у субсидії, радять звернутися за державними пільгами. Станом на 1 жовтня в нас на обліку перебуває 16 840 пільговиків. Починаючи з опалювального періоду, дуже багато ситуація у нас кардинально міняється, тому що люди з субсидії переходять, здають на пільги. Буквально з 1 жовтня більше 250 чоловік вже звернулися до нас на пільги, перейшли з субсидії на пільги. Залежить від категорії, яку займає пільговик. Також у Іршавському управлінні соцзахисту населення зареєстровано приблизно 5 тисяч осіб, які отримують дитячі, та 2 тисячі інвалідів і пенсіонерів. 860 інвалідів, котрі до нас звертаються безпосередньо на протези, взуття ортопедичне, протези молочної залози, ортези верхніх і нижніх кінцівок, ну, різні палиці, милиці, крісла колісні. Виділили 1 455 000 гривень на, ну, по кошторису на цей... На заключення договорів для них на даний момент у ЦБІ створено 60 договорів, 27 з яких вже є оплачено на суму 863 тисячі 638 гривень. Працівники управління кажуть, протягом жовтня очікують додаткові кошти на оплату решти заключених договорів на протезування жителів Іршавщини.